Це ще мирний та квітучий Бахмут, нині повністю знищений окупантами. Росіяни перетворили місто на руїни, а мешканці змушені були тікати від жахіть війни. Одним з прихистків став і Дніпро. І сьогодні, до 453-ї річниці з дня заснування рідного міста, бахмутяни висадили в одному з місцевих скверів сотню трояндових кущів. Ці троянди – це було наше все. Наталя – переселенка з Бахмута. Розповідає, якою гарною була її домівка до приходу росіян. Бахмут називало містом «тисячі троянд», адже ці квіти там були всюди. І саме там у 2015-му зафіксували рекорд України – найбільша кількість квітів на одній локації. На алеї троянд у Бахмуті квітли 7 тисяч трояндових кущів. Якщо я бачила в Дніпрі схожі такі місця, мене завжди накатувало, що троянди – це наше місто. Ініціаторкою квіткової акції стала Бахмутська військова адміністрація. Спонсорами – бізнесмени з Вінниці, які надали саджанці. Я думаю, що ці троянди стануть символом відродження, відбудови і нового життя нашого рідного міста-фортеці Бахмут. А ще ці троянди – символ дружби між Дніпром та Бахмутом. Бо навіть день народження міста відзначають в один день – 2 субота вересня. Тож і місце висадки назвали «Алея дружнього єднання». Зараз бахмутянам поки повертатись немає куди, але вони мріють та уявляють, яким прекрасне буде їх відбудоване місто. Усі мріють тільки про те, що ми повернемося і зробимо місто ще кращим, ніж було. Загалом в різних містах України сьогодні висадили 453 трояндові кущі. Саме стільки років за кілька днів виповниться місто-фортеці Бахмут. Олександра Максименко, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу. Thank you.